9:30 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. За добу в Україні 3663 нових інфікування ковідом. Найвища статистика заражень у Києві, на Львівщині, Харківщині, Одещині і Дніпропетровщині. Ушпиталили напередодні майже 1000 хворих. 61 пацієнт помер від ускладнень. Від початку вакцинальної кампанії проти коронавірусу імунізували майже 10 мільйонів українців. Більше як 4 мільйони з них щеплені двома дозами вакцини. Двоє українських військових поранені минулої доби на Донбасі. Стан їхнього здоров'я середньої важкості. Зафіксовано 11 порушень режиму тиші. Ворог застосував артилерію 122-го калібру, міномети, гранатомети і кулемети. Окрім цього, на Луганщині зафіксований перетин трьома ворожими безпілотниками лінії розмежування. З опівночі порушень режиму тиші з боку противника не зафіксовано. Смертельне ДТП за участю хасидів на Київщині. Водій мікроавтобуса, який перевозив 13 людей, не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з автобусом. В результаті аварії один пасажир бусу, громадянин Ізраїлю, загинув. Паломники поверталися з Умані, де святкували Новий рік Рош Гашану. 19-річну полтавку Таїсію Петрову, яка з арбалета підстрелила двох вчителів, заарештували на 2 місяці. На суді дівчина заявила, що шкодує про свій вчинок, але причин не назвала. Натомість розповіла, навчалася в 3 різних школах і всюди потерпала від цькувань. У поліції ще очікують результатів експертиз про наявність алкоголю і наркотиків у крові підозрюваної та щодо її психічного здоров'я. Я міняла 3 школи. И в каждой из них были элементы буллинга, как со стороны преподавателей, так и со стороны детей. Почему именно сейчас? Но, к сожалению, я не могу на это ответить. У Черкасах слідчі оприлюднили нові деталі смерті 7-річного Андрія Лясова, покаліченого хлопчика. Дитина до того, як її доправили до лікарні, пролежала без тями щонайменше 9 днів. А причиною смерті став крововилив у мозок через удар чи забиття. Щодо інших травм ще тривають експертизи. Я нагадаю, Андрія швидка привезла у надтяжкому стані до лікарні ще 24 серпня. Лікарі боролися за його життя майже 2 тижні, проте хлопчик не вижив. За ним до цього наглядали нерідні бабусі з дідусем, батьки відчима. Саме їх тепер поліція звинувачує за статтею залишення у небезпеці. Обом уже висунули підозру і взяли під варту. На Дніпропетровщині у річці Саксагань гине риба. Збитки сягають сотень тисяч гривень. В обласному управлінні Держагентства рибного господарства заявляють, за останні 2 місяці це вже 13-й факт масової загибелі. В чому причина? Мору з'ясовувала Олена Мандалюк. Головний інспектор рибоохоронного патруля Андрій Турченко показує місце масової загибелі риби. Це річка Саксагань поблизу селища Авангард у Криворізькому районі. Ймовірна причина мору – потрапляння у водойму каналізаційних стоків. Чітко наблюдається аварійний зброс каналізаційних вод, присутствує запах нечистот, водойом поражен повністю. От, видно, що підйом води був 15-20 см від нормального рівня води, тобто відбувся зброс. За попередніми висновками експертів, стався витік приблизно 2000 кубометрів стоків. Уся риба, а це переважно короб і амур, загинула. Місцеві жителі розповідають, зариблювали цю водойму власним коштом, однак тепер усе марно. Ці ставки існують на протязі, я ще раз повторюся, вже багатьох років, то таких випадків тут не було. Ми запустили спеціально білого мура, спеціально сюди запускали, який поїдає водорості, для того, щоб ці ставки очистились від водоростей. Рибоохоронний патруль узяв проби води для перевірки в лабораторії. Результати найближчим часом передадуть правоохоронцям, аби ті знайшли винних. Вона є видно, що здорова. І от її повно мертвої. Взагалі кошмар. А це вже дніпровські рибалки зафіксували мор риби поблизу Комсомольського острова. В облуправлінні Держагентства рибного господарства кажуть, це не поодинокий випадок масової загибелі риби. Основна причина – низький рівень кисню у водоймі. Це і Криворізький район, це і Кам'янське водосховище, це і Нікополь. І взагалі сума збитків, завданих внаслідок загибелі водних біоресурсів, складає близько 4,5 мільйонів гривень.
Тобто це десь 37 тисяч екземплярів риби, які були вилучені з водойми та утилізовані. Утім, фахівці не поспішають заявляти про екологічну катастрофу. Кажуть, у літній сезон щорічно фіксують зниження рівня кисню у воді та збільшення водоростей. І заспокоюють, з похолоданням мор припиниться. Олена Менделюк, Іван Біленко, новини телеканал Інтер, Дніпро. Мальовниче село Воловиця на Закарпатті через бездоріжжя опинилося відірваним від цивілізації. Дорогу там налагодили ще з минулого століття. Чому потреби жителів села ігнорують десятки років, дізнавалися мої колеги. Цей крутий підйом бездоріжжям – справжнє випробування на міцність для автівок і нервової системи водіїв. Стойка, ходова, все розбивається. Такою дорогою то невозможно. Та яка машина видержить? Яке желізо? Щоразу, коли тут проїжджає машина, нервують не лише водії, а й люди, які живуть обабіч дороги. Бо каміння з-під коліс розлітається до будинків. Позирайте, всі люди з села повтікали на те. Пуста, пуста. Тут дали пуста, бо не хочуть тут жити. Так сюди не мож, нікого не хоче йти. З якого села не я видав у Закарпатській області. Через відсутність дороги в село не їздять автобуси, тут немає магазинів, бо виїхати за товаром – справжнє випробування. Як і подолати шлях мамі з візочком. Ну, а тут вже нереально їхати, треба дитину брати на руку і йти. Ну, дякую. У селищній раді розповідають, не ремонтували, бо немає грошей. Дорогу потрібно будувати з нуля. А це майже 7 мільйонів гривень. Проте цього року кошторис розробили. Вже провели тендер. Аби розпочати ремонт, треба знайти кошти або ж просити кредит у підрядника. Визнали переможця. Чекаємо 10 днів, щоб підписати договір. Потім йдемо в область, де ми вже будемо сміло говорити, що нам треба кошти, бо в нас сьогодні їх нема. Але будемо ще говорити з підрядчиком, що цю проблемну ділянку, там її 500 метрів, зробив за свої кошти. Дорога на балансі селищної ради, проте тут сподіваються на фінансову підтримку області. В обласній раді пропонують ОТГ брати кредит. Найближче це можуть бути субвенції соціально-економічного розвитку тих народних депутатів, які вибирались по цьому округу. Я далекий від думки, що обласна державна адміністрація зможе на сьогоднішній день виділити кошти, які передбачені дорожнім фондом. Тож, вочевидь, усі надії на добросовісного підрядника. Жителі все ж сподіваються, що за 30 років чиновники врешті віднайдуть кошти і для них. Бо інакше Воловиця поповнить список вимираючих сіл України. Адже дедалі більше людей просто залишають свої оселі. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал Інтер, Закарпатська область. У Туреччині сімейний конфлікт закінчився стріляниною. 12 людей поранені, шестеро з них – діти. Інцидент стався в Ізмірі. На членів однієї родини напали двоє з іншої сім'ї. Нападники стріляли з дробовика. Серед поранених – однорічна дитина. Вона в тяжкому стані, в лікарні. З її тіла дістали 7 куль. Двох нападників затримали. Серед причин ворожнечі називають сексуальне насильство щодо члена однієї з родин. П'ятеро людей загинули внаслідок вибуху газу в Росії. Серед жертв двоє дітей рвонуло напередодні у 9-поверховому будинку у міста Ногінськ, що у Підмосков'ї. Стіни кількох поверхів не витримали. Підозрюють, що хтось з мешканців використовував газову плиту для обігріву квартири. 3 місяці тому обладнання в цьому будинку перевіряли, кажуть чиновники, і жодних порушень в експлуатації газових приладів тоді не виявили. У Парижі розпочався судовий процес над терористами. На лаві підсудних 20 причетних до атак 2015 року. Тоді від рук джихадистів загинули приблизно 130 людей. Сотні були поранені. Олена Абрамович розповість і про те, як відбувається процес зараз, і нагадає, що пережила Франція 6 років тому. Закрита набережна Сени, перекриті квартали навколо Палацу правосуддя, поліція в стані підвищеної готовності. У Парижі розпочались судові слухання щодо терактів 2015-го. Вибухи поблизу стадіону, розстрілів у ресторані та у концертній залі «Батаклан». Я був на концерті з двома друзями, опинився посеред натовпу. Почув позаду себе звуки пострілів, а коли обернувся, то усвідомив, що дивлюсь просто на стрільця.
З безпосередніх учасників цих терактів досі живий лише один – Салах Абдеслам, виходець із Бельгії з марокканським корінням. Наступного дня він разом з двома друзями утік до Бельгії і устиг дати інтерв'ю на кордоні. Терориста в ньому тоді не розпізнали ні прикордонники, ні журналістка бельгійського радіо. Це були троє молодих людей, на вигляд дуже стомлені, з пом'ятими обличчями. Вони не були особливо привітними, але відповідали на мої запитання, доки прикордонники перевіряли їхні посвідчення. Отримавши документи, вони обірвали розмову і швидко зачинили вікно. Після паризьких терактів були брюссельські в аеропорту та метро. На тлі кількомісячної погоні з Абдесламом інші радикальні ісламісти поспішали виконати місію, перш ніж їх спіймає поліція. Після терактів в Парижі та Брюсселі обличчя європейських міст змінилися. Тротуари та дороги обов'язково розділені стовпцями чи високими бордюрами. Скло на фасадах євроінституцій має спеціальний захист. А на колись завжди вільній дорозі під Європарламентом з'явились бар'єри і проїзди тепер дозволений лише тим, хто має перепустки. Французький президент торік пішов на рішучий крок, ухвалив закон, який у народі назвали антимусульманським. Навчання з дому заборонили, припинили видавати візи імамам. Щодо 76 мечетей провели розслідування з приводу пропаганди екстремізму. Перекрили можливості фінансування мусульманських храмів з-за кордону. Те саме зробили в Бельгії. Цієї осені в Брюсселі вперше за 5 років скасували патрулювання військових. Та криза в Афганістані може знову внести корективи. Адже тільки в Німеччині серед евакуйованих з Кабула біженців у причетності до тероризму запідозрили 200 осіб. Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Новий тропічний циклон прямує до США. Мінді, так назвали ураган, загрожує Флориді. Синоптики попереджають про ймовірні повені. Наразі швидкість вітру сягає 75 км за годину. Мінді став 13-м циклоном у сезоні атлантичних ураганів 2021-го. У кінці минулого місяця шторм Айда налетів на південь США. Стихія забрала життя 71 людини. Разом проти знищення Києва 46 громадських організацій столиці оголосили про спільний марш проти свавілля забудовників за збереження історії та екології столиці. Як активісти збираються впливати на владу, знає Ольга Клюєва. Ми вимагаємо міста, де сторічні дерева не вирубують, а історичні будинки не зносять. Із факелами на ковші заблокованого екскаватора, який став символом протесту, так активісти оголосили про початок акції, що об'єднала безпрецедентну кількість громадських організацій столиці. 46 організацій станом на зараз входять, і це число постійно зростає. І це абсолютно різні організації – від урбаністів до екологів, до активістів, які виступають за мобільність міста, транспортники, охорона культурної спадщини, антикорупційні ініціативи. Тобто усе живе і чесне, що в місті було, вдалося об'єднати для спільної боротьби. Багаторічна боротьба киян проти знищення культурної спадщини столиці зазвичай була безуспішною. Втім, нині, коли під знамена захисту Києва зібралися понад півсотні потужних громадських організацій, сподіваються, що владі буде складно ігнорувати їхні вимоги. 5 вимог полягають в написанні повністю нового генерального плану, не генерального плану забудовників, а генерального плану розвитку міста. Це реформа транспорту і мобільності, це покращення екології в місті Києві, це захист культурної спадщини. Першою перемогою об'єднаної громади став порятунок будівлі «Квіти України». Активістам вдалося буквально голіруч зупинити демонтажну техніку, яка почала руйнувати унікальну споруду. Зрештою, протестувальники домоглися присвоєння «Квітам України» статусу архітектурної пам'ятки. Ми вважаємо, що будівля «Квіти України» стане відправною точкою для маршу і таким каталізатором для подальших позитивних, надіюсь, рухів. Нині в столиці десятки культурних та природних об'єктів, які намагаються знищити заради будівлі нових ЖК та ТРЦ. Далі в цьому місті стає жити некомфортно, небезпечно, і місто перетворюється на плацдарм для забудовників, а не для людей. Марш за Київ відбудеться в столиці 2 жовтня. Ольга Клюєва, Сергій М'ясоєдов, новини телеканал «Інтер». Український балет підкорив лондонського глядача. У британській столиці відбулася гала-вистава за участі найкращих танцюристів Національної опери України. Показували світову класику – уривки з «Лебединого озера», «Дон Кіхота», а також українських вистав «Лісової пісні» і «Тараса Бульби». Як минув вечір, хто зачаровував глядачів арабесками і пасе, розповість Світлана Чернецька.
Лише один вечір у Лондоні українська балетна гала привабила чималу цікавість місцевих. Ще пак, це вперше в історії. Зірки національного балету України виступають на британській театральній сцені. Та ще й разом із найіменитішими співвітчизниками за кордону та британськими колегами. Лише погляньте, скільки людей поспішає на виставу. Організатори продали до 1000 квитків. За 30 років нашої незалежності це перший великий балет в Лондоні. Лондон відомий своїми і балетами, і високим мистецтвом, але вони ніколи не бачили українського. Три дзвінки і завіса відкривається. Перша частина гали – це сучасна хореографія на сучасну тематику. Це прем'єра шоу «Система штучного інтелекту» про емоції, комп'ютерні алгоритми та любовний зв'язок між людиною та роботом. Ми не ставили завдання, щоб це було, власне, представлення суто української культури. Це було завдання більше привнести Україну в світовий контекст і показати ту програму, яку любить лондонський глядач, але у виконанні зірок українського балету. Втім, без національної класики не обійшлося. Лондонцям показали і уривок з «Лісової пісні» з граційною мавкою, і знамените соло Андрія з Тараса Бульби. Публіка нас дуже добре сприймала, коли особливо ми вийшли в українському танці в гапаке. Сразу з першого движення це були аплодисменти, це було дуже тепло прийнято, за що ми дуже благодарні. Зрителю. Організатори не просто привезли 10 найкращих танцюристів з національної опери, але й зібрали українські таланти по всьому світові. На сцені провідні зірки з балетних груп США, Австрії, Франції та Литви. А поруч з українцями і британські зірки королівського балету. Репетиції до цього виступу відбувалися у різних куточках світу, а в останні три дні усіх артистів звели докупи. Ця унікальна колаборація стала частиною святкувань 30-річчя незалежності України у Британії. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. А у мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.